Сама онкологія, рак, бере свій початок ще з часів Гіппократа і ще раніше, з глибокої старини. Тоді придумали слово «рак». Чому рак? Тому що пухлина розпространялася, в сторони її напоміняла як рак з клєшнями. І так воно й осталося до сьогоднішнього дня. Найбільш поширений рак в жінок – це грудна залоза. От. Це в них грудна залоза, органи статеві, шлунково-кишковий тракт. Якщо в чоловіків, то більше це поширене на утворення легень, шлунково-кишкового тракту, передміхорової залози, сечового міхура, гортані, гортаноглотки курять. Ну, необхідно сказати, що зараз рак передміхорової залози навіть починає випереджати шлунково-кишковий тракт. Якщо йде своєчасна діагностика, раннє виявлення, своєчасно надається радикальне лікування. Непогано піддаються діти онкологічні хворі, яким проводяться оці спеціальні курси хіміотерапії і так далі, і вони великим відсотком живуть. Хотілося, щоб хворі зверталися своєчасно, щоб ми могли діагностувати не в третій, четвертій стадії, а в першій, другій. І от проблема онкології у всьому світі. Так виходить, що на генетичному рівні ген людини заложений, що якщо людина живе довго, до 100 років і так далі, то вона повинна від чогось померти. Більшість людей помирає. Травми, інсульти, інфаркти, серцево-судинні, ну різні причини. Але як вони їх це минувало, то більшість з них доживають до раку. І от стоїть питання зараз в науці, як змінити цей геном людини, щоб не появлявся рак в людини. Чому молодіє? Тут у нас багато факторів харчування, які продукти, генно змінені, з домішок канцерогенних, хімічних препаратів. Особливо ми звертаємо увагу на своєчасне лікування перед пухлинної патології, поліпів різних, папілом, так далі, гастритів. І через те от, проведення фіброгастроскопії діагностичних, колоноскопій, щоб виявляти там передпухлинну патологію чи якусь противозапальну, проводити терапію, бо це все є облігатні стани для виникнення раку.